Це прибережна смуга Тернопільського ставу неподалік Білецького мосту. На території протяжністю 150-200 метрів ми нарахували 95 особин Мартина Озерного. Керівник громадського екологічного об'єднання «Скеля» Андрій Об'єщик розповідає, перших загиблих птахів на Тернопільському ставі побачили 2 тижні тому. Про це повідомили Держекоінспекцію та Держпродспоживслужбу Тернопільської області. Наші рибаки вже другу неділю підряд бачать на Тернопільському озері не тільки це чистилівські плавні, це Івачівська водойма, масову загибель, так званих в народі кавчай, хоча це мартін річковий. Чому це сталося, ніхто не розуміє. Запитали служби, другу неділю всі мовчать. З якого дня почали гинути птиці? Чи це є так, вони чогось наїлися, чи це просто, немає розуміння. Аби дізнатися, від чого загинули птахи, ми поїхали до обласного управління Держпродспоживслужби. Нараховано було 178 особин, які загинули, були відібраний патологічний матеріал, тобто трупи загинувших тварин. Направили для дослідження в Тернопільську регіональну державну лабораторію Держпродспоживслужби для проведення бактеріологічних і хімічних аналізів. Для виключення вірусоносійства грипу птиці матеріал направлений вчора в Київський науково-дослідний інститут ветеринарної медицини. Сьогодні проводяться його дослідження. За попередніми даними, внаслідок патологоанатомічного розтину встановлено, що птиця загинула від отруєння. Але ще виключається діагноз з грипом птиці. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини.